Екологічно чисте місто, прозора влада, інвестиційний центр, комфортне проживання усіх мешканців, швейна столиця, створення нового генплану та інфраструктури, туризм – це лише частина того, що хочуть бачити хмельничани у місті до 2025 року. Загальному робочою групою було розроблено 8 напрямків, проте з них обрали 3 найголовніших, а саме економічний, містобудівний та розвиток місцевого самоврядування. По практиці стратегія не може бути такою масштабною, необхідно визначити 3 ключові елементи, на яких звернути максимально більшу увагу. І ми шляхом голосування, шляхом ранжування у цих 8 напрямках ми вийшли на ці 3. Третій приклад – це все-таки інновації і молодь, це освіта, це певні ті речі, які вже прогнозують не тільки економічні якісь показники, а якими будуть люди, це людський фактор. Чудово, що все-таки враховано в цій стратегічній мапі участь молоді, що молодь розглядається як стратегічний ресурс. Позаду стратегічний півтисячний форум, ряд напрацювань та засідань. Попереду ще багато роботи з вдосконаленням та систематизацією отриманих результатів. Допомогти створити новий документ стратегії розвитку Хмельницького запросили експертів з української партнерської платформи. Важливо то, что мы не хотим делать то, что делали все вчера, и не хотим делать то, что делали все сегодня. Мертворожденные стратегии написаны, они не работают. Они не работают, потому что они не смотрят в будущее. Експерти наголошують, те, що сьогодні актуальне, завтра може стати застарілим. Адже новий документ стратегії створюють на 10 років. Тому вкрай необхідно звернути увагу на те, що стане доцільним через декілька років. Якщо ми фокусуємося на старому, или на современном, как нам кажется современным, значит, мы через год окажемся там же, где мы были сегодня. Поэтому мы попытаемся все-таки привнести в стратегию некое видение вот тех современных методов, технологий, которые уже сегодня используются. До кінця року стратегічною групою заплановано розробити новий документ та показати його широкому загалу. Після цього ключова робота, а саме реалізація усього напрацьованого, тільки розпочнеться. Ольга Лучинська, Олександр Галянт, новини телеканал ТВ7+.